Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити, я би сказав так, більш трошки обширною темою, захопити в цю тему свято трьох святих, яке вже минулося, стрітіння 12-те свято, яке теж вже минулося, але на цьому тижні воно було, який минув, і про неділю Закхея. Я хочу трошки так з вами поговорити по поводу ще і календаря. От у цій розмові про календар ми будемо і якраз торкатися цих трьох подій в нашому церковному житті, які мають пряме відношення до того, наскільки ми розуміємо події і вміння відображати їх в своєму повсякденному людському християнському житті. От календар, ви знаєте, ми так привикли, що пішли на базар, пішли до церкви, чи десь на руках, чи в магазині купили календар. Не задумуємося над тим, як він зложений, як, верніше, уложений. Ми бачимо перелік днів, тижнів, місяців, і це нас задовольняє. Коли ми приходимо до церкви, ми не задумуємося на те, от яка сьогодні неділя, що сьогодні буде читатися з Євангелія у храмі. Послухали, постояли, священик виголосив проповідь, щодо запам'ятали, щодо не запам'ятали. І на тому і кінчається наше церковне зібрання, на яке ми прийшли. Але це дуже мізерний мінімум. Це мізер духовний. Для того, щоб зрозуміти саму суть календаря, календар дає можливість нам не тільки рахувати дні, не тільки рахувати тижні і місяці. Тобто не тільки вміння лічити час. Календар, світський календар, заставляє нас в якійсь мірі, якщо ми так сприймаємо його в прямому сприйнятті, вміти лічити час в своєму повсякденному житті. Плануючи, чи прогнозуючи, чи як його в своїй діяльності. А в релігійному житті нашому це перш за все зустріч з кожний день з пам'яттю святого, якому той день посвячений. Це вміння молитовного спілкування нас з вами, представників земної церкви, з представниками Небесної Церкви. І молитва ця, і це шанування, якраз це є спілкування земної церкви і Небесної Церкви. А через цю призму ми і спілкуємося вже як дві складові одного цілого з Творцем і з головою церкви, її засновником, нашим посередником між людиною і Богом Отцем, Богом Сином. Тому що голова церкви – це не папа, не патріарх, не єпіскоп, не священник. А голова церкви – це Христос. А патріарх, єпіскоп, священник – це організатори нашого з вами церковного зібрання. Це ті, хто, маючи право організовувати, має право і проводити оці таїнства зібрань, тобто таїнства церкви. В першу чергу
таїнство Євхаристії. Це ті старозавітні священники, які в новозавітному часі приносять жертву за всю церкву земну. І як Христос сказав, що тайна вечеря – це є повторення в часі цієї події, і хто споживатиме тіло і кров мою, той матиме життя вічне, то, значить, і священник, і єпіскоп, верніше, єпіскоп наділений цим правом. І він же наділяє цим правом і священник. От чому якраз і в спорідненість зібрання. Значить, ми вже говорили з вами часів тому назад, що от зібрання очолює священник чи єпіскоп. І вся літургія так побудована, що збирається зібрання, потім приходить той, хто здійснює таїнство, священник чи єпіскоп, і починається сама дія таїнства. Тобто таїнство Євхаристії – це основний момент всього зібрання. І тому оцей, сама суть зібрання, вона лежить в основі закликання присутності голови церкви Ісуса Христа, як того, хто приніс себе в жертву цією жертвою започаткував новозавітню церкву, церкву Христа, в якій відбувається основне єднання людини з Христом, як з Богом, і з Богом Отцем, як Творцем, причиною всього, через згадування або повторення тої тайної вечері, на якій Христос встановив тайну Євхаристії. І ця тайна, вона є, я вже повторюся, основою всього нашого релігійного, церковного, християнського життя. Часто опоненти з різних течій неохристиянства кажуть, от сьогоднішні священники нічого не роблять, лише тільки служать службу. Скажіть, будь ласка, а що робили священники старозавітні? От коли ми вглублюємося в історію Старого Заповіту, в храмове життя ізраїльського народу, то ми бачимо, що надзвичайно важливою подією було якраз служіння священичі, левіцькі, в приношенні жертви Богові. От в цьому якраз і заключалося все їхнє служіння, тому що тут вже є і освіта, тут вже є і через проповідь, тут же є і саме таїнство, тут же, можна сказати, всі грані діяльності священичої у служінні Богові і людям. Що ще може бути більшим? Що більше організовує нас в взаємодії, взаємомолитві, взаємоспілкуванні, якщо не тайна жертвоприношення? Де є ті, хто приготовлює, і ті, хто споживають її. А одночасно приготовлюючи і споживаючи, і ті, хто споживають її. Це об'єднує нас через цю тайну всіх з нашим Христом, з нашим Спасителем, з нашим Богом. Отому кожнодневна літургія – це не є щось, знаєте, заложене просто в ритм якогось молитовного життя. Це та жертва, яка приноситься за всіх і за вся, за весь світ.
не тільки тих, хто там присутній на цій літургії, на цьому жертвоприношенні, але за всіх і за вся. І священник виголошує ці слова, які ми чуємо на кожній літургії. Тому розуміння календаря, розуміння кожноденного богослужіння храмового і його дії і проекції на наше людське життя – це перш за все розуміння себе як духовної людини, людини, яка своєю релігійністю старається відкрити для себе суть свого буття на цій землі. Не тільки через біологічні, фізичні потреби, а через духовні потреби. І тоді стане зрозумілим, чому саме церква так вложила, що на кожний день є пам'ять святого. Це не тільки та пам'ять, яку ми віддаємо святому. Це та, перш за все, святий є молитвенником, співмолитвенником для нас з вами, для земної церкви, перед лицем Отця Небесного. От ми стаємо в один ряд, от церква земна і церква небесна, в лиці цього цих небесних покровителів, які стають з нами до молитви. Вони, приймаючи наші молитви, прикладають свої молитви за нас, очищують, приносять їх перед престіл Отця Небесного, як ту жертву молитовну, євхаристійну, яка діється в ім'я кожного із нас, в ім'я миру на цій землі, в ім'я всього сущо на цій землі. Тому я це достеменно так пояснюю, щоб ви зрозуміли. І наша присутність на літургії, чи там недільні, чи святкові, це перш за все розуміння, що сьогодні, яка сьогодні це неділя. Що собою вона являє, що за день сьогодні, що за свято сьогодні, що воно собою являє по суті, а тут вже зразу виникає ця суть, тому що свято розкладається у розумінні на своє історичне походження, на свою духовну таку вагу і літургійне таке проявлення, а також і на духовне. Воно має чотири таких свої параметри, якими свято дається зрозуміти нам. Я трошки потім зупинився на цьому. І ось тому я так достеменно це сьогодні говорю, щоб ви зрозуміли, що календар церковний, він ділиться на тих таких три цикли в літургійному вимірі, літургійно-євангельському вимірі, де Євангелії на літургіях недільних на протязі всього року прочитуються через всі ці чотири цикли. От ми якраз підходимо сьогодні до цього одного із цих циклів, до третього циклу, і якраз на грані другого і третього циклу. Неділя Закхея – це неділя після 32-ї неділі по зелених святах. Якщо Пасха стоїть на своєму числі дуже рано, значить зразу після 32-ї неділі йде неділя про Закхея. А якщо є переступка або відступка – це зовсім інше. Ми говорили на цю тему з вами. І тому я не буду зупинятися на цьому. Отже, неділя Закхея – оце якраз границя між другим і третім циклами. Тому що вже третій цикл буде починатися з неділі великого підготовчого періоду до Великого Поста. Перший цикл – це євангельські неділі, які починаються від Пасхи. Вісім неділь. Пасха, неділя Фоми, святих жінок-мироносиць,
неділя про розслаблену, про самарянку, про сліпого, святих отців Першого собору і П'ятидесятниця. Оце якраз є перший цикл недільних євангельських читань. П'ятидесятниця стоїть на границі між першим і другим циклом. Починається другий цикл, який завершується неділею про Закхея. 32 неділі, які послідовно розкривають євангельському читанні до 17-ї неділі, це по читання Євангелія по Матвію, після 17-ї неділі, так званої Лукіної неділі, читання Євангелія по Луці. Вони поступово, ці євангельські читання, відкривають перед людиною суті її буття в вимірі або в призмі віри. І на тих прикладах, на тих притчах Христос якраз і вчить нас цього, як ми повинні виховувати в собі віру, як, без якої ми не можемо зрозуміти сутті Божого приходу на цю землю. А взагалі і не можу зрозуміти Бога. Віра дає нам можливість відкрити перед собою те, що закрито перед нашими фізичними очима. І вже тоді віра, яка виплекується в нас, вона дає можливість нам і, перш за все, вміти володіти, навчитися володіти собою. От тому і апостол Яків так і зазначує, що віра і діла – це якраз є вимір стану духовного кожного із нас. От віра і діла – це два крила, на яких піднімається наша духовність над цим матеріальним світом. І третій цикл – це так званий цикл, постовий цикл, починається з неділі Митаря Фарисея, блудного сина, м'ясопустої неділі, сиропусної, першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої неділі Великого Поста. Як бачите, коли приглянутися глубже до змісту євангельських читань неділі про Митаря Фарисея, зразу говориться, про що буде читатися в цю неділю? Буде читатися про Митаря і Фарисея, оця притча, в якій Христос ставить перед нами дві постаті. З одної сторони, людину, яка нібито глибоко віруюча і яка притримується закону, і людину, яка усвідомила свій стан і шукає покаяння, примирення з Богом. Потім блудного сина. От дуже яскравий приклад. Часто ми самі йдемо по цій дорозі блудного сина. А коли спам'ятовуємося, от чи в нас є скільки сили, щоб ми могли повернутися і зрозуміти свій стан і примиритися зі своїм Творцем. Часто немає. От. Потім м'ясопусна неділя. Це вже говорить про те, що цей час підготовка до поста в утриманні їжі. Тобто вже починається той крок, з якого ми починаємо керувати своїми почуттями фізичними, без яких ми не можемо і зрозуміти самої суті свого духовного поста. І сиропусна – це вже говорить про те, що вже час споживати як м'ясні, так і молочні страви відійшов, і зараз переходиться на час глибокого поста, де в основі буде лежати
пісна їжа. Але сиропусна неділя і названа неділею, прощеною. Отже, неділя сиропусна – це неділя прощена, тобто неділя, в якій ми шукаємо примирення з тими, з ким ми мали непорозуміння. І в силу свого бажання бути самим прощеним, прощаємо і їм для того, щоб війти в піст не з, з ненавистю, злобою або непорозумінням. І перша неділя, друга, третя – це неділя, яка якраз Іванівське читання стосується того часу, в якому Христос готовив себе до Голгофи. Чітко так, все зложено. І тоді стає зрозумілим, що от я прийшов до церкви, подивився в календар, яка неділя? 31-ша неділя. І зразу дивився в календарі, там написано Євангельське читання неділі. Відкрив Євангеліє, перечитав, і я приходжу вже зрозумілим, я приходжу готовим до того, щоб дійсно там не бути глядачем і слухачем, а бути співучасником цього зібрання, цієї загальної молитви. Чому саме це стосується молодих, які приходять час від часу до церкви і потім кажуть, а що там, там нічого я не розумію, я там зайвий, просто стою і лише думки на голову лізуть. Чому? Бо тому що я не беру участі в цьому. Літургія не така складна в своєму запам'ятовуванні. А її запам'ятав, ти вже береш участь, ти вже знаєш послідовність, і ти не встигаєш пообзиратися, коли минув час. Здається, священник виголосив благословене царство, то вже камінься, треба розходитися. Як так швидко прийшло? А чому? Тому що є задіяний цей процес. От для чого потрібно знати послідовність літургії? Для чого потрібно знати календар церковний? Не просто, щоб дивитися, коли в мене день ангела, чи день ангела в кої, знайомого, чи близького. А для того, щоб дійсно от по цих ступенях кожного дня працювати над собою, над своїм духовним просвідченням, без якого нам, надзвичайно, що важко. Ну і я вже задіяв цей страсний тиждень, ще, от страсний тиждень особливий є. Він не входить ні в один, ні в інший цикл. Але він має перші три дні Євангелія читаються на часах, читаються майже всі чотири Євангелія, а потім нас в четвер вечором на страстях читається 12 Євангелій, так званих 12 страстних Євангелій, які висвітлюють от саму кульмінацію в земному житті нашого Спасителя – це його страсті. І П'ятниця Велика, і Субота Велика – це вже зовсім, можна сказати, ті дні, які Церква особливо підходить до висвітлення цих подій. І, ну, і Пасха, звичайно, що це торжество із всіх торжеств, якими багата наша з вами християнська релігійна культура. І про ці два свята, які минули. Про свято трьох святих і про свято Стрітення. Ну, якщо говорити, я вам говорив, що от кожне свято, воно має такі чотири параметри виміру. Це основа праздника, установлення праздника, дух богослужіння і важливість праздника. От наскільки ми це зрозуміємо, тоді нам легше зрозуміти або основа, або історична історія праздника, на чому основується цей праздник, чому саме він є в обіході церковному. От коли ми говоримо про свято трьох святих, то перш за все ми можемо говорити про свято організатора, богослова і молитвенника. Чому саме так? Бо тому що Василій Великий – це великий організатор, який
організатор богослов, можна так навіть сказати, це буде більш обширно, який, будучи поборником монашества, бачучи оці аскетичні потреби тих, хто шукає в своєму серці Бога, він встановив устав для монашествуючих. Тобто устав, який стосується життя гуртом. Не в роздріб десь там по печерах, по пустинях, по лісах, а в таких особливих центрах. Чому саме, що саме принесло ці центри монашого такого життя вже в життя, яке упорядковано по уставу, так званому. Те, що ці монастирі стали дійсно центрами великої духовної і просвітницької діяльності, які потужно працювали над освітою всього люду християнського. Це і письмо, це і книги, писані спочатку, друковані, це і богослужіння, це і церковний спів, це і освіта, і так далі, і так далі. Всі, можна сказати, багатогранність цієї діяльності, наскільки є глибокою і продуктивною, що якщо би не було цих оазісів духовності, звичайно, що яким би сьогодні було богослів'я, яким би було сьогодні та великий пласт тої просвітницької літератури, тої діяльності церков, щоб сьогодні ми мали в богослужбовому вимірі, та й і в духовному, і в опікунстві, і в лікуванні, і так далі. Тут дуже багато граней цієї діяльності. От тому ми і святкуємо його як святителя, організатора і богослова. Григорій Богослов само по собі вже говорить за себе. От дійсно, його глибокий, пронижуючий духовний взір відкриває перед нами суть тих питань, які часто не все піддаються нашому розуму і осягненню його розуміння. І тим більше Йоанн Златоуст – молитвенник. Його літургія кожен день служиться майже, крім 10 днів, посвячених літургії Василія Великого і Великого Поста, служиться на протязі всього року. Літургія Йоанна Златоуста. А його твори, от хто зустрічався з його творами, це, звичайно, надзвичайно велике надбання наше, духовне надбання, яке дає нам можливість зрозуміти, пізнати дуже і дуже багато істин. Він лише прийшли до нас 800 його проповідей, заложених в його в працях, які вимірюються в багатотомному виданні. Сама історія цього праздника дуже така, знаєте, повчальна. Це історія, яка сьогодні була би добре, щоб ми з вами її засвоїли. А ми, пройшовши 91-ші роки, 95-ті роки, та й сьогодні ми ніяк не можемо зрозуміти, що християнство – це не конфесійна релігія. Ми її такою зробили. Зробили через свою людську недостатність. Якщо б сьогодні християнство було монолітним, і соборно-правним, напевно,
його потужна діяльність була б багато більшою в сфері духовного виховання всіх народів світу цього. А оце наш недостаток по вирощені на нашій гордості і самовпевненості і зарозумілості привів до того, що сьогодні в християнстві немає цієї єдності, на жаль. Ні в протестантстві, ні в католицтві. Та взагалі, розумієте? Чому саме? А тому, що ми хочемо бути більше чиїмись собі подібними, чим Божими. От що було в часах 11 століття? Значить, в церкві Христові одні були васильяни, другі були григоріани, треті – іоаніти, і кожен казав, оце ми наш учитель, наш наставник, ми йдемо за ним, ми виконуємо заповіти його. Але забували одно, що і Василій Великий, і Григорій Богослов, і Іоанн Златоуст вірили в одного Христа, вірили в одного Бога, що вони не боги, що вони такі ж самі люди, як і ми. І от єпископу Іоанну міста Євхаїти в сині явилися спочатку по одному, а потім всі три разом, ці три святителі, і сказали, встанови праздник, свято в честь нас всіх трьох, щоб всі зрозуміли, що перед Богом ми всі одинакові. І щоб не ділилися ті, хто йде через нас до Бога. І в 1076 році було встановлено це свято. Свято посвячене святителю Василію Великого, Григорію Богослову, Іоанну Златоусту. От сьогодні нам цього потрібно. Бачимо, наша розділеність, вона працює проти нас. Тому що греко-католики кажуть, що вони святіші православні, вони праведніші. Але ж замість того, щоб була єдність і доказати цю праведність і святість, треба ділами доказувати, а не словами. А ми лише на словах. І коли комусь гірко, значить ми тішимося, от там їм не гаразд, от ми хто не та вдалося, а ми все ж таки праведніші. Ні, друзі мої. Зрозуміємо, не Папа Римський, не Патріарх Московський, ні Константинопольський не розіп'явся за нас, а розіп'явся за нас Христос. А якщо ми хочемо бути Христовими, то перш за все між нами повинна бути любов. Якщо її немає між нами, то задумуємося, чи ми послідовники Христа, чи не шкільки прикриваємося цією послідовністю, і глибоко заблуджуємося. От тоді і свято Стрийтення. Знаєте, от в основі свята лежить подія, описана євангелістом Лукою, 2 розділ, 22 вірш, з 22 по 40 вірш. Ісус Христос прийшов на цю землю, в першу чергу, як людина. І божественне відкривається в Христі з часом. Потім скаже Христос, я не прийшов відкинути закон, а виконати його. От по Мойсеєвому закону жінка на 40-й день повинна прийти в храм Господній, принести жертву за своє очищення, з младенцем своїм стати перед лицем Творця. І Матір Божа, вона і виконала цей закон. Бідності свою вона принесла в жертву Богові, що Бог дарував їй младенці дві горлиці. А коли вона прийшла до храму,
то Духом Святим ведений Симеон, праведний, як ми його зараз ми називаємо, ставши на вході до храму, зустрів її словами, приймаючи від неї на руки її младенця. Нині відпускаєш, владико, раба твого за словом твоїм з миром. Чому саме ці слова прорік цей праведник? Будучи в числі 70 толковників, які в Олександрії переписували святе письмо, він зустрівся словами «Діва народить сина». І задумався, ну, як переписувати і лишати це слово. Жінка, а не діва. І коли він хотів справити це слово, ангел Господній зупинив його руку і сказав, ти будеш жити доті, доті не побачиш того, що ти хотів справити. Поряд з ним була Іоанна пророчиця. І передання говорить про те, що йдучи через Кідронський потік, вона не пішла по кладці, а прийшла через воду, сказала, що це дерево стане жертовником, на якому принесена буде жертва за гріхи світу. Це передання, яка все своє життя пробула в постій, в молитві біля храму Єрусалимського, біля храму Господнього. І свято Стритяння святкується на 40-й день після народження Христа, після Різдва. Тобто день, коли Матір Божа по закону Мойсея виконала цю постанову. І тим більше, що цей день стає зустрічю. Я би сказав, що це зустріч Старого і Нового Завіту. З одної сторони, Симеон Богоприємець як представник Старого Завіту. І младенець Христос – засновник нового часу і нового завіту. Отому і Симеон і каже, бо побачили очі мої спасіння твоє, що ти приготував перед лицем всіх людей світло на відкриття народові і славу людей твоїх Ізраїля. Тобто він Духом Святим наповнений, побачив цій маленькій дитині того Месію, на якого ждали багато-багато поколінь єврейського народу. Стритяння – це також свято, я би сказав, що і яке стосується кожного з нас. Ми всі хрещені. І в 40-й день після народження нас, наша мама принесла кожного із нас до храму і поставила перед вівтарем Отця Небесного, дякуючи за те, що Господь дарував їй нас з вами. Це так званий цього таке дійство, яке називається виводом. От в 40-й день жінка повинна брати на руки свою дитину, приходити до храму, священник вводить її у храм, і після цього вона вже має право брати участь у всіх таїнствах Церкви Христової. Починаючи від сповіді і кінчаючи статусом хресної мами. Замітьте, всіх таїнств. Сьогодні чогось у нас так зложилося, що всі спішаться кудись. Охрестили дитину, і тут мама стає біля дитини і каже, от виведіть мені. Але коли ти родила? Ну, 8, 10, 15 днів тому назад. Замітьте, ви часто спонукуєте нас, священиків, іти проти закону. Бо коли я не виведу, я не даю 100% гарантії, що та мама прийде на 40-й день і скаже, введіть мене у храм. Тобто дозвольте мені жити знову храмовим життям після цього акту народження і після часу очищення.
Розумієте? От тут треба добре задуматися над цим. От. І розуміти це. Не просто, що там забаганки священика. Ні, це закон, який повинен виконувати кожен із нас. І я навіть тоді, коли ви мене спонукуєте на це, я все ж таки наголошую. Так, я виконав обряд введення, але ви на протязі 40 днів не маєте права ні сповідатися, ні причащатися, ні брати участі в церковних таїнствах. Це з одної сторони духовний такий процес, а з другої сторони це біологічний процес. Тут, я думаю, що кожній жінці, після того, коли вона народить, в трудомі лікар говорить їй чітко, ясно, 40 днів побережіть себе, старайтеся відновити своє здоров'я і так далі. А потім, через якийсь час, ви вже можете знову, коли встановиться ваше здоров'я, можете знову продовжувати свій рід. Але, знаєте, ми це нібито приймаємо, розуміємо, а в біологічному вимірі, а в духовному зовсім не сприймаємо це. Тому, завершуючи свою розмову з вами, я ще раз і ще раз наголошую, духовно просвічуйтеся. Літератури є дуже багато. Старайтеся попрацювати над своїм духовним кругозором. І він буде допомагати дуже-дуже в багатьох вам життєвих випадках. Отже, з неділею Закхеєм, з початком підготовки до Великого Поста, і нехай Господь благословить кожного із вас в вашій праці і на хліб насущний, і в праці над своєю душею. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!